На підкладку, да? Ви бачите, нитка основа у нас іде поперек. Накладаємо. І що ми робимо? Дивіться, у вас ось таким чином, ось як лягає доміком ваш напресований центр передньої половинки, ви отак не розтягуєте. Оце як він ліг таким доміком. Так ми будемо вирізати підкладку. Поки що можете вирізати до наметування трішечки більшу, поки не виконаєте наметування. Тепер звертаємо увагу. Низ. Низ у підкладці. Ну, якщо, будемо так казати, у вас не люксова там обробка, ви не берете $500 за штани, то і хороша кромка на підкладці, то можна залишити кромку. Но в кращому випадку кромка зрізається. І низ штанів зазвичай просто вирізається, або ж якщо є ножнички з зубчиками, оці, або ж немає ножничок, значить вирізаєте зубчики самостійно. Да.